Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багови. І тільки степ, і тільки спека, спека, і озерянин проблиски скупі, і той у небі зморений лелека, і те гніздо лелече на стовпі. Куди ти ділась, річенько? Воскресни! У берегів потріскались вуста, барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста. Стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів, і очерети з чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів.